до нашої студії завітала Марина Васильєва, керівник літературно-драматургічної частини Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру, та Богдан Головченко, керівник літературно-драматургічної частини Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії. Доброго ранку! Доброго вітаю вас в нашій студії. Отже, будемо говорити про мельпомену на Миколаївщині. Так, ось такий фестиваль, про нього вже багато говорили і говорять, бо це вже 20-й буде фестиваль, 20-й рік вже відбувається. Розкажіть трошки про історію, чому? Бо наскільки я знаю, то до цього перший рік був Миколаїв-Херсон, потім в основному все в Херсоні відбувалося, і ось знову до Миколаєва завітають театрали. Розказуйте. Саме так. Ви все вірно сказали, і перший фестиваль 20 років тому відбувся саме у двох містах одночасно – це Херсон і Миколаїв. Втім, змінювалися часи, змінювалися ідеї, і фестиваль залишився у Херсоні, український театр, наскільки я знаю, щороку приїжджав до Херсона. Всі 20 років брав участь. Так, брав участь. Ми якось трішечки відійшли від цього фестивалю, адже займалися своїм фестивалем. 10 років, Homo Ludens, міжнародний фестиваль Чорноморського клубу, ми проводили на базі свого театру. Цього року 20 років виповнюється мельпомені Таврії, і було прийнято рішення, що цей фестиваль знову буде проходити у двох містах – Миколаєві і Херсоні. То відновили трошки традиції, так? Скільки я знаю, дві сцени, так? От у нашому місті найбільші дві сцени будуть приймати із інших міст, з інших країн театралів, майстрів своєї справи. От розкажіть трошки, що чекає на глядачів, які вистави будуть показувати? Якщо говорити про сцени, то два театри, а сцени чотири. Тобто, окрім великих сцен, ще й будуть вистави на малих сценах. І протягом 10 днів, з 17 по 26 травня, якраз, як сказала моя колега, на великих і малих сценах російського та українського театрів будуть представлені більше 20 колективів. Це різна географія, це і Україна, це Львів, Київ, Кропивницький, Полтава, Харків, так, Миколаїв у тому числі. Це і Грузія, Литва, Молдова, Ізраїль, Португалія, Грузія, Тбілісі. Один з найстаріших театрів Тбілісі, якраз якому виповнюється вже більше 173 років цього року. Але будуть представлені і молоді колективи. Ми запрошуємо до нас в тому числі і театральну майстерню Миколи Рожковського. Це молодий колектив, який був створений тільки 2 роки тому. Але вони вже представляють свої вистави, в тому числі на нашому театральному фестивалі. І потрібно сказати, що така географія – це плюс не тільки для творчого спілкування, але й ще для Миколаєва, тому що колективи будуть бачити Миколаїв, знайомитися з ним. І це, на нашу думку, буде створювати позитивний імідж нашого міста. Слухайте, як цікаво, знаєте, вже хочеться. Наскільки я знаю, будуть театри, які приїжджати, вони у нас будуть в ефірі скоро, і наші глядачі теж познайомляться з їх мистецтвом трошки. Хто буде у суддях, у журі? Тих, хто буде виступати, так показувати. Ми дізналися трошки про журі, розкажіть, хто входить до їх складу. Скажімо так, цього року не журі, а експертна рада. Тобто це люди професійні, театрознавці, театральні критики, викладачі, які будуть спілкуватися із колективами, тими, які приїжджають і показують свої вистави, задля того, щоб розказати про якісь удачі, якісь нюанси, які, можливо, треба змінити, десь щось доопрацювати. Тобто така суто професійна бесіда, і це чудово, адже це свого роду лабораторія, у якій навчаються також ті колективи, які приїжджають. Це цікаво, це буде дружня бесіда, і це на сьогодні вкрай потрібно, насправді, таке професійне спілкування. Якщо говорити про склад людей, які будуть працювати в експертній раді у російському театрі, то це Василь Неволов, театрознавець, мистецтвознавець, професор, заслужений діяч мистецтв України. Це Людмила Томенчук, театральний критик з Дніпра. Василь Васильович із Києва приїжджає. Також приїде Володимир Саган з Одеси, професор, викладач акторської майстерності та режисури. Також будуть брати участь у таких бесідах і наші журналісти миколаївські з різних телеканалів і інтернет-видань.
Також, окрім театрознавців, в тому числі Алли Підлужної, це дуже відомий журналіст, вона театральний критик і колишній редактор журналу «Український театр». Будуть в тому числі і автори, наприклад, цьогорічної прем'єри Українського театру, це рок-опера «Біла ворона», ми очікуємо на приїзд поета Юрія Рибчинського та композитора Геннадія Татарченка, вони є авторами якраз цієї рок-опери, і вони 22 травня очікуються у нас на виставі якраз на «Білій вороні». Також будуть представлені і представники Міністерства культури України, це якраз керівник департаменту театрального мистецтва Олена Воронько. Слухати, нічого собі, такі впливові особи приїдуть, навіть так творчий осередок влаштовується. Трошки розкажіть про вистави, бо наскільки я знаю, будуть різні жанри, от і від вистав до якихось музичних творів. От. Насправді намагалися репертуар створювати таким, щоб було цікаво усім, хто бажає прийти і насолодитись театральним мистецтвом. Тобто є вистави різні за жанром, різні за формами втілення, різні за стилями. Є дикий театр, який буде епатувати нашого глядача. Є більш класична циганка Аза з Полтави. Тобто намагалися зробити так, щоб цікаво було всім, щоб всі наші миколаївці і гості міста могли долучитися до цього фестивалю. І знову ж таки, на малих сценах це один репертуар, на великих сценах інший репертуар, адже кожна сцена вимагає своїх якихось нюансів. Слухайте, і ось є у мене інформація, що от Миколаєву потрібен власний театральний фестиваль. Так, от розкажіть трошки, от можливо, це дасть поштовх, от що ми проводимо в цьому році, приймаємо у себе Мельпомену, так? От можливо, дасть поштовх для того, щоб і в нас в Миколаєві з'явився свій театральний фестиваль. Розкажіть трошки про це. Я вважаю, що все ж таки Мельпомена цього року, яка проходить і у нашому місті, і називається Мельпоменою на Миколаївщині, це все ж таки для нас як якийсь такий перехідний момент, адже все ж таки це фестиваль, який проводить Херсон, проводить дуже добре, це дуже знаний фестиваль. Ми мали 10 років у місті свій міжнародний фестиваль, це було добре. Мені здається, що зараз в часи змін ми об'єднуємося і робимо таку загальну справу, дружню справу, як Мельпомена, Таврії Мельпомена на Миколаївщині. Але це саме момент, щоб замислитися і все ж таки, щоб театри наші миколаївські об'єдналися і загальними зусиллями зробили свій фестиваль зі своїм якимось таким особливим обличчям, зі своїм особливим шармом, якийсь такий, якого немає ніде. Це моменти для роботи спільної, і ми вважаємо, що це таки станеться. Якщо не наступного року, то трішки пізніше. Я вам бажаю удачі, щоб дійсно все вийшло, от ваші ідеї були здійснені. Давайте трошки проанонсуємо, о котрій сьогодні відкриття, от коли вже глядачі можуть прийти, завітати, подивитися. Ну, квитків, скоріш за все, вже на відкриття, як і на всі інші вистави фестивалю, на жаль, немає. Вже розкупились. А вже ж. Боже. Вже ж. Миколаївці в цьому плані дуже-дуже активні. І зразу, як тільки були оголошені вистави фестивалю, почалася дуже велика активність миколаївців. Сьогодні початок фестивалю 17 травня о 18:00. 18. Паралельно так, у російському театрі та в українському театрі. Ну, я вам дякую. Я нагадаю, що Марина Васильєва та керівник літературно-драматургічної частини Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру та Богдан Головченко, керівник літературно-драматургічної частини Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії, були сьогодні у нас в гостях, проанонсували Мельпомену на Миколаївщині, такий театральний фестиваль. Я бажаю вам успіху, щоб все ж здійснилося та мрія, щоб у нас з'явився свій театральний фестиваль. Я думаю, це дуже треба. Ну, а нас на зв'язку є наша колега, наша журналістка. Вона зараз біля одного з миколаївських театрів, от біля українського театру драми та музичної комедії. Так, вона вже бачить, дивиться, що ж там зараз відбувається. Давайте передамо їй слово. Олена, доброго ранку. Доброго ранку. Маленька поправочка, я біля російського драматичного театру. Ага. Отак, розповідай нам все, що ти бачиш, все, що ти чуєш, все, що відбувається навколо тебе. Ну, навколо мене підготовка до приїзду першої леді, наскільки я розумію, незабаром до нас приїде президент, тому у нас тут такий дорожній флешмоб, всі прибирають, всі щось роблять, якусь тротуарну плитку ставлять. А про Мельпомену хотілося б сказати, що на цю годину вже відомо, що сюди до театру прямує трупа Кишинівського
Державного театру імені Чехова. Вони з 8:30 будуть встановлювати свої декорації, тому що о 18-й годині у них, скажімо так, миколаївська прем'єра. Вони ставлять спектаклі «Собаче серце». Ще такого цікавого. До речі, сюди, окрім того, що перша леді завітає до Миколаєва, щоб вирішити якісь свої питання, вона відкриватиме Мельпомену на Миколаївщині. Щоправда, я не знаю, в якому театрі. Чи вдалося тобі з кимось поспілкуватися, Олено, вже біля театру? Можливо, вже є глядачі? Поки що ні, ніхто якогось немає, глядачі то будуть десь ближче до 18-ї години. І наскільки я розумію, всі білети вже розкупили, але от хоча по прогнозам у нас погода буде не дуже, наскільки я бачу, сонечко світить, хмарки так, файно, трошечки, я одягла куртку, але мені дуже жарко. Я думаю, нічого не завадить миколаївським глядачам і гостям міста взагалі одягти сьогодні гарні сукні, високі підбори, хоча б для підтримання театра. Вишиванки, так. Ну, вишиванки бажано одягати протягом дня цього, і на роботу, і по якимось справам, а от ввечері для підтримання цього театрального якогось духу, все-таки бажано вишивані сукні. До речі, наскільки я знаю, вишивані сукні бувають і вишиті. Тому ще є можливість їх або придбати, або дістати. Дякуємо тобі, Олено. Залишайся, будь ласка, на місці подій. Тримай нас в курсі. Наша Олена така сьогодні блогер, журналіст, яка відслідковує всі події щодо фестивалю «Мельпомени». Дійсно, це масштабне дійство в нашому місті Миколаєві. Ми тобі дякуємо. Дізнавайся там побільше нам інформації і приносить, розказує її нам. Дякую. А ми продовжуємо. Дякуємо нашим гостям, шановним, що прийшли, розказали про ті всі події, на які дійсно чекають люди, які полюбляють мистецтво. Дякую вам.